в нас в Україні до цього було кілька служб, які мали відношення до контролю за харчовими продуктами. Відповідно, нормативні документи в нас були схожі, одні, і це, але функції дублювалися. Тобто дублювалися перевірки підприємств, дублювались лабораторні дослідження харчової продукції. Це все в кінцевому результаті впливало на вартість, на собівартість самої продукції, щоб зменшити тиск на бізнес, на приватних підприємців, і щоб не дублювати оці всі функції, створюється така Держпродспоживслужба. Обов'язків у новоспеченого відомства багато, та тільки як з ними справлятимуться, поки що тут не знають. Поспілкуватися із нами погодився лише виконувач обов'язків очільника служби в області. Усі решта, кого приєднають до нової структури, наразі відмовчуються. На обласному рівні до головного управління Держпродспоживслужби будуть входити головне управління ветеринарної медицини, головне управління санітарно-епідеміологічної служби, фітосанітарна інспекція. Далі частина повноважень перейде від сільгоспінспекції, приєднається до головного управління Держпродспоживслужби інспекція захисту прав споживачів. До головного управління також входить сектор по контролю за цінами. Отож, займатимуться всім і одразу. Лікуватимуть тварин, перевірятимуть продукти та захищатимуть споживачів. Така програма мінімум. А ще запевняють, якість товарів та послуг стане кращою, а інспекторські перевірки – чесними. У високих кабінетах навіть планують зняти на них мораторій. Можливо, буде відеофіксація перевірок, тобто інспектор буде зобов'язаний фіксувати перевірку. Зростає відповідальність як переробників, тому що більш жорсткі вимоги будуть ставитися, і буде зростати і відповідальність до інспекторів державних, які здійснюють контроль, щоб контроль здійснювався прозоро, неупереджено. Тетяна Присикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.